Здравствуйте, Аида. Здравствуйте. Что вы нам споете? Гагарину, Полину Гагарину. А какая вещь? Колыбельная. Да, колыбельная. Одразу двоє суддів запідозрили Аїду у використанні фонограми. Ви можете нас подивувати будь-якою піснею акапелло? Ні, ету же, ні? Ету же? Ету же, ету же. Ету же, тільки акапелло. Продовжайте піти. Аїда готова заспівати. От тільки що зараз почують наші судді. Разгони ты тоску во мне, неспокойно у меня в душе. Попроси у облаков подарить нам белый.